Кілька років мешканці будинку, що знаходиться за адресою міста Мукачево, вулиця Грушевського, 22Б, намагалися приватизувати прибудинкову територію, проте все марно. І тут минулого року дізналися, що ця земля вже знайшла свого власника. До того ж, за словами місцевих, із порушенням чи не усіх норм законодавства. Дізнався я абсолютно випадково із загальнодоступної кадастрової карти в інтернеті. Зайшовши туди, я побачив спочатку, що частина прибудинкової території відчужена шляхом межування, розмежування і зміна цільове призначення. Частина прибудинкової території була продана місцевою владою одному з депутатів, скажімо так, прямо місцевої ради. І ми вважаємо, що це було зроблено з порушенням законодавства чинного. Раніше ця ділянка мала цільове призначення для обслуговування будинку Грушевського, 22Б. То тепер із комунальної власності ця ділянка перейшла у приватну із наданням кадастрового номера. Зараз відомо, що ця ділянка належить безпосередньому родичеві одного з депутатів міської ради. І навіть за словами адвоката, у цій справі все зроблено із порушеннями норм законодавства. Вся прибудинкова територія є безсумнівно в тій площі, яка була закріплена ще колись за радянських часів, є співвласністю всіх власників цих квартир. Тобто це на підставі закону передбачено чинним законодавством, що вся ця площа земельної ділянки, вона має передаватися або в ОСББ, або де воно і не створені, безпосередньо співвласникам цього будинку. Ця будівля знаходиться у історичному ареалі центру міста Мукачева, тому погодження переведення зміни цільового призначення відбутися не могло. Це може бути відбуватися лише за позитивним висновком спеціального створеного державою органу, це який займається культурними історичними пам'ятниками, що також не було дотримано. Мешканці будинку свого часу хотіли приватизувати ці землі і навіть подали всі необхідні документи. Проте, як виявилося пізніше, із архіву їхні документи просто зникли. Ми хотіли приватизувати і зробили всі документи, подали, ходили, нам не хотіли, я не знаю, чого нам не хотіли давати, щоб ми приватизували. І наші документи в виконкомі пропали, наших документів немає. А тут прийшов якийсь депутат і сразу він викупив. Я кажу, чому, коли були вибори, та бумажку приліпили на дверях, що там-то і там-то, щоб ми зустрілися. А коли аукціон був, то ми ніхто не знали. Мешканці будинку знають, кому і для чого потрібна їхня ділянка. Ми бачили навіть план будинку, який він хоче тут побудувати, цей депутат. Це ескіз, наскільки ми знаємо, це вже ся тягне дуже давно. Він підходив, він пропонував свої послуги, тому що він є лікар. Але ми всі стояли на своєму, відказалися від усього цього. Тобто ми за землю і щоб то було по закону. Останньою краплею, яка призвела до того, що мешканці будинку звернулися із позовом до суду, стало те, що на цій ділянці землі вже почали проводити підготовчі роботи. Люди прийшли, невідомо які люди, і перелізли через огорожу, затягли з собою драбину таку довгу і заявили, коли я звернувся до них, вони заявили, що ми прийшли сюди обрізати кущі і дерева, по замовленню власника цієї території, цієї ділянки незаконно продано. Я запитався, хто вони, звідки. Вони просто набрали телефон адвоката, який потім з'явився пізніше із випуску з реєстру на право власності на цю ділянку, якби. Власником вказаний Іван Васильович, якщо не помиляюсь, це батько нашого місцевого депутата Ілько Павла Івановича. Тож, як бачимо, позиція людей чітка. Влада має повернути їм землі. Адвокати стверджують, що вся процедура була проведена із максимальним порушенням законодавства і що винні у цьому представники міської влади. Оскільки справу вже подали до суду, то варто сподіватися, що у правовому полі вдасться з'ясувати всі нюанси справи і дійти до правильного вирішення ситуації.